Костянтин Денисов, боєць Легіону «Свобода». Пане Костянтине, мої вам вітання. Дякую, що долучились. Слава вам, нашим героям. Я так розумію, що ви десь на південному напрямку, так, якщо можна про це говорити. Доброго ранку, героям слава, вітаю вас. Ну, слава тим пацанам, які в окопах б'ються. Ми знаходимося безпосередньо, мій підрозділ в Запорізькій області. Ми зараз говоримо з нашим гостем Денисом Поповичем, так, про певні формувальні операції, про певні такі промацування. Скажіть, будь ласка, що ви бачите зараз з боку російських військ на вашому напрямку? Чи є в них відповідь на наші формувальні операції? Чи є якесь, знаєте, стягнення військ, підсилення? Тому що навіть Ганна Малер напередодні говорила, що на Бердянському, Маріупольському напрямку ворог стягує війська з інших напрямків, збільшує вогневий вплив, і наші військові стикаються ще з суцільним замінуванням полів. Ну, дивіться, я можу сказати тільки про ті ділянки, де стоять хлопці з Легіону Свободи. Так. Те, що просто бачили на власні очі. Що росіяни реально стягнули кадрові військової частини, військова розвідка, спецназ, десантників, вони реально натикали мінних полів. Тому що вони треба віддати належне ворогу. Вони не гаяли час весь цей рік на Запорізькому напрямку, а копались по методичці в круговую. Це, ну, я не сильно там фахівець в інженерних справах, але це така багатошарова ешелонована оборона, різні там оці їхні ходи, всі ці окопи дуже грамотно створені, насипані, засипані, і вони активно, у них, ну, вогневий вал у них, звісно, сумасшедший, особливо крайні дні вони просто молотять з усього, що у них є. Активно застосовують дрони камікадзе, FPV-дрони і дрони для розвідки проти наших хлопців. І справа в тім, що десь місяць назад їм підігнали близько 1000 дронів на Запорізький напрямок, там на кордон Донеччини і Запорізької області. І буквально, здається, позавчора чи два дні тому ще оці придурки з Єдиної Росії ще привезли їм дрони і протидронові рушниці саме на Запорізький напрямок. Тому наразі ситуація така, але ж я кажу, це ті ділянки, де стоять наші хлопці. Це не є загальна картина. Загальна картина тільки генерального штабу. Абсолютно розумію вас. Дякую, що це поточнюєте, тому що це важливий момент. Костянтине, а окрім безпілотників, з авіацією яка ситуація, з ворожою має на увазі? Зараз велика проблема – це їхні гелікоптери. Це реально дуже велика проблема. Вони їх активно застосовують. А на деяких ділянках там авіація просто, я ж кажу, що по декілька разів на день заходять і просто якби обстрілюють і наші позиції, і цивільну інфраструктуру. Вам такий приклад. Вчора з авіації розстріляли ринок в одній з громад на лінії зіткнення. Ну, там нікого немає, окрім торгових якихось там павільйончиків, якихось там металічних кіосків, де раніше люди працювали. Ну, як вони воюють? Вони воюють з лікарнями, з ринками, з церквами в Запорізькій області. Це в тих громадах, які постійно перебувають під їхніми бомбардуваннями і обстрілами.